З львівським таксистом трапилася історія, якої ворогові не побажаєш. Тільки уявіть, під покровом ночі в елітному селі під Львовом чоловіка жорстоко пошматували ножем та покинули самого на вулиці стікати кров'ю. Бідолашний, скривавлений, пішов шукати допомоги серед людей, але його криків ніхто не почув. Місцеві кажуть, гавкали у дворах собаки, але люди й подумати не могли, що відбувається на завжди тихій вулиці. А фінал цієї історії виявився неочікуваним. Друга ночі. Мешканці елітного села Наварії вже бачили десятий сон, коли за їхніми високими парканами рікою лилася кров. Любов пригадує саме тієї миті. Її дуже здивувало, що всі пси навкруги підняли страшенний гавкіт. Був гавкіт, дуже собаки гавкали вночі. Шок. Шок, тому що, як правило, такого в нас ніколи не було. От, і вулиця тиха, і діти, і самі розумієте, що то не дуже приємно. Собаки гавкали тому, що за кілька метрів від паркану Любові клієнт жорстоко розправлявся з місцевим таксистом. Молодик сів у його авто у Львові, а коли доїхав до села, замість грошей встромив ніж просто у серце. Клієнт попросив зупинити таксі саме на цій вулиці. У цю мить він вихопив ножа і почав вбити водія у груди та у живіт. Дивом бідолашець зміг вирватися та пройшовши 100 метрів, аж поки йому надали допомогу. Скривавлений водій стукав у всі брами, але марно. Люди вночі просто не чули. Чоловік ще встиг перейти трасу і впав там без свідомості. Якимось дивом хтось таки почув його останній крик. Місцеві викликали медиків і поліцію. Близько 2 години ночі до поліції надійшло повідомлення від перехожого про те, що на одній з вулиць в селі Наварія він виявив пораненого чоловіка. Було встановлено особу пораненого, ним виявився 32-річний львів'ян. У пораненого таксиста медики нарахували аж 5 ножових поранень. Бідолашний втратив майже 2 літри крові, але вижив і вранці прийшов до тями. Хірурги й самі здивувалися, кажуть, він фактично народився у сорочці. Було 5 ножових поранень, з них 2 рани були проникаючі. Одна проникала в плевральну порожнину і одна рана проникала в черевну порожнину, була заочеревена гематома. І якщо б ножик трошки інакше проникав, ну, могло б то фатально зразу закінчитися для даного пацієнта. Після того, як поранений таксист дав свідчення, поліцейські знайшли та спіймали різника. Взяли його наступного дня на львівському приміському вокзалі. При собі він навіть мав речові докази. Ним виявився 20-річний мешканець Ргобицького району. Зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Зараз нападник у СІЗО. Йому світить у майбутньому аж 15 років в'язниці. Навіщо ж він ледь не вбив людину і так зіпсував своє життя? У нього все шокуюче просто. Каже, не мав грошей, аби розрахуватися за поїздку.